Вибрати собі одяг прийшли Олена Кряжевська з онукою Каріною. Жінка каже, вони приїхали з Херсонщини, коли там почалися обстріли. Розповідає, речей з собою майже не взяли. Нам дали сумочку, нам дали чайничок, да? Угу. Ми курточку цю собі вибрали, бо вже ж бігли в зимні. Да, так що на все добре. Приходимо, нам пункт, нам дали молочка, хлібчика. Да? Усі речі видають безкоштовно, але при цьому перевіряють, чи дійсно людина зареєстрована там, де зараз тривають бойові дії, розповідає засновниця магазину Яна Шкуратова. З 24 числа я вже знала і розуміла, що це буде, тому що в 2014 році я сама все це пережила. Те, що зараз з чим люди стикнулися, я прекрасно розумію, як це приїхати з одною валізою, з маленькими дітьми, ось не мати взагалі з чого поїсти, в що вдітися і взути дитину. За словами Яни Шкуратової, у магазин тернополяни можуть приносити речі, аби допомогти тимчасово переміщеним людям. Що саме потрібно, можна знайти на сторінці магазину у Фейсбуці. Окрім того, потреби пишуть на фасаді закладу. Діана Ярошенко, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.